Через КПП військової частини Нацгвардії України 3011 щодня проходять люди з одним прізвищем. І вони – не однофамільці. Для багатьох в частині військова служба стала родинною справою. Сім'я Шах налічує кілька поколінь чоловіків, чиє покликання – військова служба. У мене з дитинства всі вже там старший брат у мене служив, дядька служив. Так що від цього воно все і пішло. Я навіть не задумувався, куди я і як, і зачем буду йти. Сина теж я з дитинства приучав к воїнській службі, там брав з собою в часть, показував. Нравилась воєнна служба. Дуже. Хотілося брати примір з отця. У стінах військової частини знаходиться місце і щасливим парам. Аліна і Станіслав разом на службі вже 3 роки. На тлі загострення ситуації на Сході Аліна, підтримуючи коханого, попрямувала разом із ним у зону АТО. Я поняла, щоб бути ближче к мужу, щоб йому допомогти, щоб його підтримати. Я теж повинна стати воєнною. Ну, собственно, так от все і почалося. Після того, як жена почала працювати совместно, у нас з'явилися спільні теми. Як-то більш чаще бачитися стали, розногласії. Жена почала розуміти, як це бути воєнним, служебну нагрузку. Дочка, вона більше папі. От вона з дитинства, вона сказала, я хочу, і так і буде. Тому, можливо, дочка піде по нашим стопам. Про продовження військової традиції подбали і Сухорукови. Їхня родина саме чекає на поповнення. В час, коли Максим розпочав строкову службу на базі бригади, його майбутня дружина вже працювала санітарним інструктором. Чи продовжувати родинну династію військових їхньому синові, залишають вирішувати йому самому, коли настане час. Я був солдатом строкової служби, почав признаватися їй в любві. Вона мені не вірила, звісно, тому що, говорить, тут кожен третій в любові признається. Продовження було зроблено в зоні АТО 21 декабря. Під землею. Да, под землей все красиво. Не очень романтично, но такого... Точно ни у кого не было. Навязывать не будем. Это решение ребенка. Винятковою рисою будь-якої професійної династії залишається взаємопідтримка. Тому і члени родини захоплені спільною ідеєю – з покоління у покоління. Яна Богославська, Володимир Нестор, Костянтин Сологуб. Програма «Цей день».